Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось першу з модельок з колекції Mercedes-Benz німецької від Де Агостіні, виробник XO. Ось це Mercedes компанія створила для заміни машин класу SS та SSK. Презентація відбулася на 24-му міжнародному автосалоні. В Берліні в лютому 1934 року. На цій машині можна було розвинути швидкість 160 км за годину при витраті палива 30 літрів на 100 км. Ось ще така вставочка, фотографія. Ззаду технічні різні дані. Ось така цікава машинка. Всі моделі отримали гідравлічні гальма на усі колеса, систему електрообладнання на 12 вольт, з електропроводами очисників, вікон, дверних замків, вказівниками поворотів та безпечне скло. Вартість машини сягала 15 000, сьогодні еквівалент 100 тисяч євро. Ось така машинка на підставочці. От її ближче роздивимося. Всі фари, окремі детальки, гарно пророблені. Радіаторна решітка, окрема деталька, на ній логотип Mercedes, трьохпроменева зірка. Повороти на крилах вилиті разом з крильми і профарбовані. Сам корпус тут металевий, а ось ці крила передні і задні це вилиті разом з дном пластмаса. Ось, досить гарні такі колісні диски з ковпаками. Ось ручки на дверях. Зараз глянемо, чи це не, напевно, вилиті і просто профарбовані, але так зроблені, що здається, ніби вони окремі, але насправді вилиті. Салон світлого такого кремового кольору. Ось видно кермо чорне, панель приладів пророблена. Гарно. Ось. Вам видно. Задні стопи і пластмасові, профарбовані. Ось тут на крилі імітація лючка до баку. Ось такий цікавий Мерседес. Тепер я його зніму з підставочки і подивимось ближче. Так, давайте зглянемо знизу. Знизу досить простенький. Імітація кардана, задній міст, задня частина глушника окремою деталькою, хромована. Ось, ззаду в трубі отвір є. Так як справжній. Ось є написи масштаб 1:43. Mercedes 500K. Ось така цікава моделька. Дякую за увагу, до зустрічі.